в електронному форматі до митниці. В цьому повідомленні вона зазначає, що товар прийшов, пломби цілі, пошкодження відсутні. Митниця також надсилає повідомлення, в якому дає дозвіл підприємству на здійснення розвантаження. Після того, як підприємство здійснило розвантаження на свій склад, товар зберігається на цьому складі. Транзитне переміщення, яке відбувалося цим транспортним засобом, завершується, і підприємство може подати до оформлення імпортну декларацію. Також все це відбувається в електронному вигляді. Товар не пред'являється до митного органу, митна декларація оформлюється. Якщо не спрацьовують ризики митного оформлення, то товар випускається у вільний обіг. Щодо самостійного накладення пломб спеціального типу, вимоги до цих пломб зазначені у наказі Мінфіну 568. Пломби бувають. Ці спеціальні пломби вони бувають трьох видів з більш захищеним ступенем ризиків, з менш захищеним ступенем. Це підприємство обирає само і само робить все, щоб придбати ці пломби. Наостанок хочу зазначити, я казала спочатку, що Україна приєдналася до Конвенції про процедуру спільного транзиту. До цього ми не мали можливість, до того, як приєдналися до цієї конвенції, ми не мали можливість відправляти товар транзитом з України до країни призначення, іноземної країни призначення. У нас не було такої можливості, ми здійснювали контроль за товаром тільки до кордону, а далі всі документи переоформлювалися і вантаж йшов далі. Наразі у нас є така можливість, після того, як ми приєдналися до цієї конвенції, оформлювати декларацію форми Т1, тобто ми її оформлюємо у митниці призначення, ну, будь-де на Україні, і вона, товар разом з цією декларацією Т1 йде транзитом аж до країни призначення за кордоном. І нема необхідності якось ще оформити такі ще транзитні документи. Це спрощує проходження транспорту на кордоні, тому що раніше, до приєднання до цієї конвенції, підприємство повинно, не підприємство, а переїзник, коли приїжджав на кордон, в нього завершувалися всі процедури митні і відкривалися нові. А зараз за допомогою того, що в результаті того, що ми приєдналися до цієї конвенції, перевізник, просто перетинаючи кордон, митниця робить відмітку і перевізник їде далі до митниці призначення за кордоном. Це дуже економить і кошти, і час перевізника, і вже багато перевізників застосовують декларацію Т1, яка передбачена даною конвенцією. Крім того, конвенцією передбачені також спрощення. Вони збігаються з тими спрощеннями, які у нас виписані в Митному кодексі України і стосуються експорту і імпорту товарів. Ці спрощення, які передбачені конвенцією, вони стосуються тільки транзиту. Тобто при загальних умовах, знову ж таки, якщо підприємство оформлює Т1, воно повинно чи заїжджати в зону митного контролю при імпорті, чи заїжджати до зони митного контролю при експорті, при оформленні Т1. Але якщо підприємство отримує спрощення статусу авторизованого вантажу відправника і використання пломб спеціального типу, то все це робиться підприємством самостійно, без втручання митних органів.